В Одесі триває будівництво першої в Україні загальноосвітньої церковно-приходської школи. Традиційно перебіг робочого процесу перевіряє ініціатор створення унікального комплексу – народний депутат України Сергій Ківалов. Школа, яка орієнтована на духовне виховання молодого покоління, повинна бути з великим запасом міцності, адже найголовніше – безпека та комфорт дітей. Саме тому для зведення освітньо-спортивного комплексу використовують найсучасніші технології та будматеріали. Наразі тривають роботи з оздоблення приміщень і фасаду. Социальный объект, но он должен быть самым красивым. Вот поэтому мы и планируем пойти по такому пути. Сегодня собрали всех строителей, сегодня определили, кто за кем будет идти, потому что одни, если фасадную систему делают, то система вентиляции должна следом идти, чтобы все это вписывалось в тот проект, который нами утвержден. В загальноосвітній церковно-приходській школі, яка стане найбільшою в Одесі, вчитимуться понад 1000 школярів. Площа навчальних класів складе близько 10 тисяч квадратних метрів, а загальна площа 4-поверхового комплексу – близько 17 тисяч. На базі школи працюватиме унікальний спортивний комплекс. На першому поверсі розташовано басейн на 6 доріжок з трибунами, а також спортивний комплекс включає спортивний зал для футболу, волейболу, баскетболу з висотою стелі близько 6,5 метрів. Актова зала розрахована на 800 людей. До неї передбачено на окремий вхід. У шкільному кафе з'явиться сучасне обладнання від провідних європейських виробників. Унікальність цієї школи, ну, мабуть, як і всі об'єкти, які строїть Сергій Васильович, це надіжність, це об'єкти сучасні, яких, мабуть, як я ще й говорив, аналогів не існує. Це щось таке інноваційне, це необычное, это розвиваюче, це такі об'єкти, які запам'ятаться і які будуть красити наш город. Велику увагу при будівництві школи приділяють енергозбереженню будівлі. Зараз ми знаходимося около основання будущого машинного залу, в якому буде все обладнання, забезпечуюче енергопотребління, енергоснабження даного об'єкту. При расчете этого объекта мы столкнулись с тем, что дальнейшая эксплуатация на этом объекте будет стоить по нынешним тарифам очень большие деньги. На данный момент присутствуют подрядчики Германии, Китая, Италии, которые, ну, представили альтернативные свои проекты, при которых энергообеспечение данной школы будет сокращено где-то процентов на 70 от нынешних тарифов. То есть это будет тепловые колектора, сонячні колектора і фотовольтайка. Одна з найголовніших особливостей школи – два храми – преподобного Сергія Радонезького, покровителя всіх, хто навчається, і храм апостола і євангеліста Йоанна Богослова. Обидва будуються прямо в архітектурному ансамблі навчального комплексу. Тут за бажанням діти факультативно вивчатимуть закон Божий. На базі церковно-приходської школи вже понад рік працює недільна школа, яка цьогоріч відсвяткувала свій перший випускний. Отрадно и радует, что вот школа еще строится, но по благословению Владыки уже целый год действует воскресная церковная школа. И у нас был первый такой небольшой выпуск. Год показал, самое главное, на выпускных экзаменах для ребят, что дети приобрели определенные уже познания. И я присутствовал на экзамене, они держали ответ на многие задаваемые вопросы преподавателям. И радует то, что дети знают. Долучитися до будівництва та увійти в історію створення першої в Україні загальноосвітньої церковно-приходської школи має можливість кожен. Наразі адміністрація підбирає викладацький склад, а серед одеситів дедалі більше охочих стати першими учнями цього унікального закладу.